Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книзі пророка Осії, 2 розділ, 2 вірш. «І зібрані будуть разом сини Юди і сини Ізраїля, поставлять собі одну владу і підуть із землі, бо великий день Ізраїла». Пророк Осія ніс своє служіння за часів правління 4 юдейських і 2 ізраїльських царів, тоді, коли Божий народ був масово у відступі. Господь буквально змусив його пережити те, що пережив сам, коли наказав йому одружитися з розпутницею та взяти під опіку дітей розпусти, щоб коли він пророкував, то відчував те ж саме, що відчуває Господь. Побачивши блудодійство свого народу, Бог обіцяє покарання за всі його гріхи, але всупереч відступу Господь, сповнений оптимізму щодо його майбутнього, каже: «Кількість синів Ізраїля була немов морського піску, якого не можна не виміряти, не полічити. І буде що на місці, де їм сказано: ви не мій народ, вони ж будуть прозвані синами живого Бога». Попри гріхи і блудодійство свого народу, Бог обіцяє їм майбутнє відродження. Він говорить, що кількість синів Ізраїля буде як морський пісок, і вони стануть синами живого Бога, навіть там, де їх колись відкинули. Це нагадує нам, що незалежно від наших помилок і відступів, Бог завжди готовий прийняти нас і дати нам новий шанс. Його любов і милосердя не мають меж. Нехай ця історія надихає в нас віру і надію жити обітницями Божими. Амінь.